Дніпрові пороги, тобто величезні камені, що перегороджують річку між берегами, існували до 1932 року, поки їх не затопили через будівництво Дніпрогесу. Каміння та прибережні поселення пішли під воду. Про Ненаситець, Дзвонець, Вовницькі пороги – вони одні з найбільших. Зараз уже нічого не нагадує. Зате збереглися тваринний та рослинний світи. Ландшафтний парк, який виборюють уже близько 15 років, може і природу зберегти, і туристів привабити на береги Дніпра. Звісно, за грамотного підходу. Треба якнайшвидше зробити грамотне зонування, щоб не допустити оце стихійне затоптування території. От, наприклад, якщо якась ділянка, де степова флора, можна навіть влаштувати помости, щоб не затоптувати рослини, як це робиться в усьому світі. Над проектом парку працює команда ботаніків та екологів. Тут є і 300-літні діброви, близько 15 видів рослин, що занесені до Червоної книги, понад 60 у червоному списку області. До роботи долучають архітекторів, літературознавців та істориків. Вони ж пояснюють історичну цінність цього місця. Там знаходяться стоянки ще кам'яного віку. Поруч там гирло Самари. Це вже дуже давнє поселення доби Київської Руси. Неподалік від села Башмачка знаходяться рештки фортеці черняхівської культури. Це 2-5 століття нашої ери. Тут пролягав торговельний шлях із варяг у греки, а козаки по Дніпру ходили на чайках. Проте коли тут з'являться перші туристичні маршрути, залишається тільки здогадуватись. Але активісти сподіваються на краще. Ну, за оптимістичним сценарієм, такий от вже працюючий маршрут, хоча б один пілотний, стежка туристична, могла би з'явитися вже восени цього року. Раніше вряд чи, коли буде положення про парк, тоді вже на основі цього положення можна буде паралельно і розробляти маршрути. Парк «Дніпрові пороги» обласного підпорядкування, тому адміністрацію визначають керівники області. Вони ж виділяють і кошти. На даному етапі потрібно близько 3 мільйонів гривень. 12 липня депутат Верховної Ради Андрій Денисенко на своїй сторінці у Фейсбук опублікував світлину з берегів порожистого Дніпра і написав, що комісія з питань екології Дніпропетровської облради дала добро на створення парку. Тепер слово за сесією. Переконаний, схвальне. Тож 9 канал залишається спостерігати за розвитком подій також із надією. Оля Василець, Тарас Іванов, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.